Кривавий теракт у Богдані. Там загинуло 28 людей, поранених понад 7 десятків. Два смертники підірвали себе на велелюдному ринку секонд-хенду у місць серед місті. Один із них зайшов на базар, впав на землю, прикидаючи, що в нього щось болить. А коли його обступили люди, задіяв пояс шахіда. Інший нападник підірвався щойно пораненим, почали надавати допомогу. Поки що відповідальності за скоєне на себе ніхто не взяв, однак іракські спецслужби підозрюють бойовиків ісламської держави. Останні напади такого масштабу в Іраку були 2 роки тому. Тоді на цьому ж ринку загинули 35 людей.